Так, я отут хрестик, а ти отут нолик. Так, а я отут хрестик, ти так. А я сюди хрестик. Опа, хрестики знов перемогли. Добрий день, сину мій. Вітаю тебе у храмі Господньому. Що привело тебе сюди? В общем, неприятне це одне вийшло в очі. Я за вода джав, каюсь. Гріх це. Відмолити треба. Скільки людей на заводі працювало? Тисячі. Ну, значить, зробиш пожертву по одному долару за кожну людину. В сумі виходить $1000. Все. Отче, це не все. Во время рейдерского захвата замочил 3 людей. Ну, с кем не буває. Я вон на водохреще 1000 намочил. Замочил? В смысле, вальнул. В смысле, хана им. О-о-о, це дуже важкий гріх. Заплатиш по $1000 за кожну людину. Точно 3. Не обманюєш мене? Ну, 4. От ти! З тебе 5000 зверху за брехню! Що ще? Мелоч. Мелоч тільки що возле церкви паркувався і чий-то майбах поцарапав. Ну. Це ж смертний гріх! Проста людина кров'ю і потом на цей майбах заробляла! Грешен, отче, що мені зробити, щоб іскупити мою вину? Навіть не знаю. Вертай завод! Кому? Бывшему собственнику? Мені! Я передам. НЛО ТВ.